Потрібна термінова допомога. Мілана плиска маленька, весела білявка, потребує негайної допомоги. О 4 роки лікарі поставили дитині діагноз, об'ємне утворення середніх структур головного мозку і внутрішня гідроцефалія. Лікування коштує чимало і в нашій країні не проводиться. Родина Мілани не впорається самотужки, а будь-яке зволікання в проведенні лікування загрожує життю дитини. Спільними зусиллями можна допомогти Мілані одужати банківські реквізити батьків на ваших екранах.